ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Вбили з необережності. 6 копів під арештом. В управлінні певні, ті невинні. Патрульних в даній ситуації діяли правильно. Невідомі у балаклавах. У Львові спалили циганський табір. Хтось з мешканців отримав фізичні пошкодження. Екологічний полігон чи наступні грибовичі? Як діє впорядковане звалище у Миколаєві? Місцеві побоюються, що відходи просто засипають піском. Очільник патрульної поліції Львівської області не вважає 6 копів винними у смерті молодика в гральному закладі 3 місяці тому. Про це сьогодні керівник правоохоронців Роман Пилипенко заявив на брифінгу. Нагадаємо, їх винуватять у смерті Володимира Клима. Вночі 9 лютого чоловіка затримали під час рейду в приміщенні з гральними автоматами. Офіційна причина смерті – асфіксія. Він задихнувся, намагаючись проковтнути пакетик із канабісом. На відео з камер спостереження видно – копи повалили молодика на землю і начебто завдавали ударів. В прокуратурі під час брифінгу повідомили деталі цієї справи. Мовляв, слідство встановило – обшук у закладі патрульні проводили без підстав. Також першу медичну допомогу молодому чоловіку, який проковтнув пакетик, надали не своєчасно та неякісно. Після аналізу відео з бодікамер стверджують, той буцімто задихався і просив про допомогу. Правоохоронців підозрюють у перевищенні повноважень і вбивстві з необережності. Наносили тілесні ушкодження, затягували руки пластиковими одноразовими затяжками, неодноразово кидали до землі. Особа просить про допомогу, вона каже, я задихаюся, просить про допомогу. На відповідь ніхто його не звільняє від пластикових натяжок, які за руками. Ніхто не питає, що тобі погано, і ніхто такої допомоги не надає. І крім цього, будь-яких тілесних ушкоджень в області грудної клітки, які би свідчили про надання непрямого масажу серця, наприклад, синців, тілесних ушкоджень, або зламу ребер немає. Керівники копів вже заявляють, ті діяли в рамках закону, про що свідчать записи з нагрудних камер. Проводили не обшук, а саме поверхневий огляд. Стяжки одягли теж правомірно, адже потерпілий робив різкі рухи і міг нашкодити собі чи комусь. Крім того, до приїзду швидкої надавали домедичну допомогу. До приїзду швидкої хлопці робили непрямий масаж серця. Звичайно, що коли вони зрозуміли, що в роті щось є, і я це також при аналізуючи відео з нагрудних відеокамер, неодноразово потерпілому казали, щоб він відкрив рота. Намагались самі відкрити рота, але достати той пакет не видалось можливим. І як наслідок ми маємо таку трагічну ситуацію, що механічна асфіксія стороннім предметом. Керівники патрульних стверджують, за результатами службового розслідування порушень у вчинках підлеглих не побачили. І міру запобіжного заходу, яку обрав суд, називають надто жорстокою. Нагадаємо, 8 травня усім 6 копам призначили цілодобовий домашній арешт на час слідства і відсторонили від займаних посад на 2 місяці. Наші хлопці постійно співпрацювали зі слідством, з усіма органами. Тому вважаємо, що обрання саме такої міри запобіжного заходу за проходження майже 3 місяців фактично часу з даної події є занадто суворим. Спалили майно і побили мешканців. У Львові невідомі розгромили один із циганських таборів після Дня пам'яті та примирення. Тим циганам, які не встигли втекти, дісталося на горіхи. Спопелілі намети, дитячий одяг та іграшки – це все, що залишилось після підпалу. Тут роками жили приблизно 5 сімей, у кожній щонайменше 4 дітей. Зловмисники не зважали навіть на них, рятуючись, цигани залишили місце. До слова, це вже не перший випадок підпалу саме цього табору. Минулої осені він вже горів. Зі слів місцевих мешканців, більшість ромів з цих околиць заробляли тим, що здавали металобрухт. Проте не на камеру зізнаються. З циганами сутички таки траплялись. Про них хорошого нічого не можна говорити. Але щось тут приносять, щось здають? Приносять. Люди приходять до мене, жаліються. Там сітку вкрали, там на дачу відкрали. Вони до вас приносять метал вам? Ні. Не приносять? Я в них просто не беру. А чого? Вони хочуть.
Ми співіснували, вони нас не чіпали. Ми, звичайно, їх не чіпали. Пожежу ліквідовували вогнеборці. Повідомлення про напад надійшло і до поліції. Наразі там відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Група осіб в балаклавах підпалила табір поселення. Екіпаж патрульної поліції прибув на місце події, проте мешканців цього табору вже не було. Також поступило повідомлення, що хтось з мешканців отримав фізичні пошкодження. Поки сміття у Грибовичах гніє під сонцем, на Миколаївському полігоні його впорядковують та утрамбовують. На одне з ключових сміттєзвалищ Львівщини відходи досі вивозять. Однак вже за декілька років його планують повністю закрити. Підрядники розповідають, за рік територію очистили майже наполовину. А от жителі Миколаєва у якості захоронення мотлоху сумніваються. Миколаївське сміттєзвалище приймає сміття не лише з району, а й зі Львова. Місцеві побоюються, що відходи просто засипають піском, а інфільтрати з них потрапляють у криниці. Підрядники ж запевняють, полігон готують до рекультивації. Однак провести її планують лише через декілька років, адже на це звалище невідсортований непотріб викидали понад 30 років. Перший етап упорядкування сміття розпочали лише минулоріч, а тому поки відходи сюди ще привозять 17 тонн в день з Миколаєва і 120 зі Львова. Аби звалище прослужило ще декілька років, поки розроблять проєкт рекультивації, сміття утрамбовують та укріплюють. Спочатку пересипають 30-сантиметровим шаром суглинки, а потім формують схили під кутом 18 градусів. Місцеві жителі переконані, мотлох тут просто присипають піском. От на цій фотографії, яка заснята з тої сторони, що спереді мене, ви можете побачити чітку картину, як відбувається знизу пісок, потім іде сміття, потім іде пісок і потім знову сміття. Скаржаться мешканці Миколаєва і на те, що площа звалища розростається. Вона сягнула вже 4 гектарів поблизу міста. Мовляв, від такого небажаного сусідства страждає не лише земля, а й вода. Це є фотографія з моєї керниці, а це є вода, взята з неї на аналіз. Там перевищення нітратів в 6 разів і перевищення хлоридів в 10 разів. Однак інвестори переконують, в якості роботи на полігоні впевнені. Як виглядало звалище ще рік тому і як воно змінилося, видно на цьому відео. На місці гір зі сміття міцна основа. За територію ведуть постійне онлайн-спостереження, а машини з відходами не можуть завести більше, аніж зазначено в договорі, адже зважують їх тричі. Контроль машин, тобто GPS, ваги сміттєвозів, ваги великих машин в Львові і ваги, які заїжджають при Миколаєві. Тобто ніяких речей, що машина заїхала окремо, не може бути. До кінця літа тут обіцяють встановити сортувальні лінії. Після того розпочнуть розробку нових карт з відводом інфільтратів і газів і накриття сміття плівкою. Підприємство не має дозволу на поводження з твердими побутовими відходами, але це пов'язано виключно з тим, що на сьогодні законодавство не розроблено порядок відповідного отримання дозволу, і в Україні жодної фірми, яка має дозвіл на такі поводження з відходами в частині роботи з полігонами, їх немає. На впорядкування твердих відходів на Миколаївському полігоні уже витратили 5 мільйонів гривень. Загалом інвестуватимуть 27 мільйонів. Яна Буткевич, Назар Петуляк, програма «Очі». Програма «Лікар для кожної сім'ї» в дії. Від старту медреформи минуло трохи більше місяця, а вже 100 тисяч львів'ян обрали свого сімейного лікаря. Найбільше люди довіряють першій міській клінічній лікарні, там вже уклали 22 тисячі угод. Наступною в перегонах за кількістю пацієнтів є друга міська поліклініка. Бронзу у цьому своєрідному змаганні виборола 4-та поліклініка. Щоправда, похизуватися такими показниками можуть не всі. Серед аутсайдерів, відносних аутсайдерів, це є перша міська поліклініка, там підписано 3200 декларацій. І хоча це складає 10% від приписного населення, тим не менше в абсолютних числах це мало. Обрати свого ескулапа ви можете незалежно від місця реєстрації. Потрібно прийти до будь-якого медзакладу з паспортом, ідентифікаційним кодом, а ще вказати номер свого мобільного. Та якщо пацієнтові немає 14, не забудьте взяти свідоцтво про народження. Опісля треба заповнити анкету. Спочатку були трошки складнощі з сервером, але на сьогоднішній день, в принципі, система працює і проблем як таких нема. На реєстрацію одного пацієнта йде в середньому плюс-мінус 15 хвилин. Книги замінили на пожежні рукави, а шкільні коридори – на стометрівку із перешкодами. Сьогодні учнівські команди зі всіх районів Львова та області змагалися у пожежно-прикладному спорті. 4 етапи та майже 200 учасників. Таким чином молодь і розважається, і оздоровлюється, і популяризує професію рятувальника.
Чітко виконують завдання 180 хлопців 9-11 класів. Один з них – Михайло. За 23 секунди він пробіг сотню метрів із перешкодами. Аби показати гарний результат, хлопець часто тренується то в спортзалі, то займається бігом. На змаганнях юнак вперше, однак каже, що не востаннє, адже професія пожежника його захоплює давно. Герої настоящі, просто нічого не бояться, лізуть куди попало. Дуже швидкі, класні дуже. Перша професія, я думаю, буде дизайнер, а от другою тоді я стану пожежником. Аби стати вогнеборцем, потрібно чимало тренуватися. У цьому допоможе Тарас. Він муштрує команду із Сокальського району. Хлопці займаються мінімум по 3 години кожного тренування. У мене, от, наприклад, в самому Сокальському районі самої башні цієї немає. Ми приїжджали в інше місто Червоноград, таке є. Ми приїжджали туди, тренувалися, нічого не знали, не вміли. З цих всіх хлопців ми зліпили одну суцільну команду, яка показала сьогодні хороші результати. Секундоміри на нуль. Показували результати учасники змагання у 4 етапах. Перший – це подолання 100-метрової смуги із перешкодами. Кожному доводилося перелазити через стіну, перейти бум та з'єднати пожежні рукави. Другий – підйом штурмовою драбиною на навчальну башту. Успішність кожного спортсмена у 2 перших етапах залежить лише від нього, а 3-й та 4-й – це командна робота. Передають естафету пожежним стволом, споріднено десь подібне щось до подолання 100-метрової смуги з перешкодами, але додається подолання будиночка і гасіння противня. Ну і бойове розгортання – це в нас збиття мішеней. Прокладаються рукавні лінії, за допомогою води повинні збити мішень. На кожному етапі учасники отримують бали. Чим хлопці швидше виконають завдання, тим оцінки будуть вищими. Але можна отримати і нуль. У кожному виді змагань є певні моменти і елементи, які мають бути обов'язково виконані, і невиконання яких призводить до того, що учасник отримує нуль. Зіскочив з буму достроково, не зійшовши з нього правильно, не з'єднав між собою рукави, пересік фінішну лінію без приєднаного ствола до пожежного рукава. Сьогодні свої вміння на території спортивного комплексу ДСНСників показували діти. Організатори кажуть, із тих, хто переможе, обиратимуть кандидатів до команди Львівської обласної збірної. А вже наступного тижня тут же ж змагатимуться представники усіх пожежних частин Львова. Юлія Ванкевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Все більше бібліотек. У Львові сьогодні відкрили нову урбан-читальню на вулиці Устияновича, 4. Тепер у місті Лева вже 40 міських бібліотек. Ремонт тривав понад 2 роки, витратили на це 1 225 000 гривень. Кухня, просторі читальні зали та 28 тисяч книг, серед яких приблизно 10% – урбаністична література. Окрім зануритися в читання, у бібліотеці також можна буде попрацювати за ноутбуком і відвідувати воркшопи та лекції. Тут було зроблено капітальний ремонт, було відреставровано вікна, двері, пропрацьовано спеціальний дизайн меблі, було виготовлено теж на замовлення. Чим жили сьогодні соцмережі, знає мій колега Віталій Ковала. Привіт! Привіт, Наталь. Ти знала, що у Львові запровадили єдиний квиток? Не може бути. Це давно хочуть зробити. Я сумніваюся, що от-от вони це вже втілять в життя. Насправді, я пожартував, але якщо б він так виглядав, я був би не проти. Зараз побачиш, як. Вже замить. У мережу виклали світлини фальшивої 5-гривневої купюри, а саме стільки тепер коштує проїзд у трамваях та тролейбусах. Банкнота валяється прямісінько на бруківці Ринкової площі. І замість Хмельницького на ній – Садовий. Подейкують, так із бургомістра Львова покупкували через дорожчання тарифу. Єдиний квиток, коментують користувачі. Не відстає у почутті гумору, і Нацбанк має намір карбувати монети номіналом 10 гривень, присвячені бульбі. На їх звороті зображення чоловіка і жінки, які купають картоплю, а постаті утворюють золоте серце. Вчені розкрили секрет Пізанської вежі. Стверджують, тепер 100% знають, чому знаменита конструкція витримала аж 4 потужні землетруси ще 7 століть тому. Однак досі стоїть майже неушкоджена. Висота вежі плюс жорсткість конструкції, а на додачу м'якість ґрунту. Ось що й захищає одну із візитівок Італії від руйнівних поштовхів землі.
Ложечку за маму, ложечку за тата і смачного. Від перегляду цього відео стиснеться серце не однієї матусі. На цих кадрах неня з ложечки годує малюка, схоже, якимись живими головастиками. І той із задоволенням смакує, аж присмокує. Що ж це за супчик такий? Чи це, може, рибна юшка? Я не знаю, чи б ризикну це скуштувати. А ви? Мені, будь ласка, тарілочку, педігрі і кісточку. Так, мабуть, говорив би цей пес. У коледжі в Колумбії чотирилапий навчився сам купувати собі продукти. Хвостатий довго спостерігав, як студенти замовляють їжу під час перерви, дістають купюри і спробував відтворити процес. Аби придбати смаколик, якось тварина прийшла до стійки із зеленим листком в зубах. Несправжню валюту пса прийняли і тепер він приходить у магазинчик щодня і оплачує покупки. Ого, який розумний собака. Я бачила, що вони на зебрі дорогу переходять, але щоб продукти купували. Ще пак, вони ж розуміють людську мову і відчувають настрій людини, так що будеш поруч із чотирилапим, будь обережна з висловами. Домовились, дякую тобі за інформацію. А на сьогодні це все. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. На все добре і гарних вам вихідних!